Ну, пане Андрію, давайте аналізувати. Тут, власне, є і по президентському, і по партійному про що говорити. Давайте з президентського почнемо. Ну, давайте. Ну, рейтинги, знову ж таки, цікаві, але вони такі трішки в переводі в фрустрацію, тому що там є, там немає. Ну, тобто, ну, добре, хай буде. Взяти Зеленського. Зеленського, в нього стабільний свій електорат, в нього ядерний електорат, і тих 30%, які він зараз має, а це плюс-мінус 127, плюс 33, він буде тримати їх до останнього, і вони навряд чи кудись пропадуть, якщо не буде, знову ж таки, якоїсь кардинальної зміни в політичних поглядах або взагалі в самій особистості і зміни до нього особистості, якщо він щось вчинить жахливе, хіба що. От. Тому Зеленським в нього стабільно 30, 33, 27 в нього буде плавати. Менше до виборів, до наступних я поки що не бачу, тому що дійсно це один з таких самих крутих електоратів в Україні, яких ще не було за часів взагалі за 30 років. Стосовно Порошенко і Юлії Володимирівни, там складніше для них, тому що для Порошенка все-таки є певний ріст. Тому що до 20% він може набрати, якщо він правильно побудує свою стратегію і домовиться з певними особами по схожим своїм партійним ідеям. По Юлії Володимирівні я не бачу ніяких змін в майбутньому для покращення. Тобто, в принципі, ті відсотки, які є, ну, це знову ж таки в районі похибки, вони можуть варіюватися. І 20% я точно не бачу, 15%, якщо наберуть, це буде ідеально. В майбутньому, якщо не поміняється декілька ситуацій, то в неї, ну, скоріше, це буде навіть менше, ніж зараз. Багато говорять про те, що стає старіє її електорат, не молодшає, а пенсіонери і так далі, так далі. Ну, їх більше не стає. Питання в тому навіть не те, що старіє. Те, що старіє, весь електорат старіє, і навіть взяти інших там представників. Ну, ми ж знаємо, хто голосує на виборах. В основному це електорат 50+. Навіть в того самого Зеленська також є частина, там приблизно там 10-15%, це якраз цей електорат. Він також старіє і в них. Тобто, в принципі, вони всі одночасно старіють. Але питання в тому, що цього електорату не те, що стає, не стає більше. Він постійно відтікає до інших новітніх сил, які навіть до того самого Гройсмана, який помаленьку хоче набирати обертів. В нього навряд чи щось вдасться зробити і накрутити собі принаймні 5%. Хіба що, якщо зменшить поріг до 3%, це буде ідеальна площина для того, щоб пройти в парламент. Стосовно, ну, там, якщо говорити про президентський Гройсман, бо я щось перейшов вже прямо на парламентський. От. По президентських далі. Бойко, ми прекрасно розуміємо, що в нього немає шансів виграти вибори. При будь-яких обставинах, вся статистика показує про те, що він програє всюди. Його електорат – це максимум 19-20%. Це максимум, що є в його електорат. Плюс в його електораті ще знаходиться Мураєв, який, ми бачимо, відкушує приблизно 6%. Мураєв, здаватися, не планує, тому що в нього також є своє фінансування з міжнародних, скажімо так, агресорських країн. І вони хочуть, щоб він йшов і забирав ті голоси, перш за все, для парламентських голосів. Президентський термін прекрасно президентський термін його не чекає 100%, але от парламентський, скоріше за все, він може вигризти, знову ж таки, при певних обставинах, щоб правильно побудувати політику і дуже класно відкусити на сході і півдні голоси, він може зайти, набрати там плюс там 1%, 2-3%. Хоча бачимо, по партійних рейтингах ОПЗЖ опустилося і там. Опускається, тому що, знову ж таки, зараз ще міжсезоння і немає таких активних політичних дій. Лише ми бачимо проукраїнські сили трішки. Ну, Порошенко там активізувався, Юлія Володимирівна пробувала спочатку, зараз вона, знову ж таки, пішла на відпочинок. А всі інші різко почали давати задню. Тому що, ну, в принципі, була така можливість, як кажуть, про те, що думки пішли про те, що мають бути вибори скоро. Всі спочатку ринулися, почали активно активізувати свої і на місцях організації, але зараз всі трішки пригальмували. Не знаю, з чим це пов'язано, чи до них дійшла інформація, що ніяких перевиборів не буде, чи що, але трішки пригальмували. Відповідно, і самі рейтинги, вони як почали рости, так само і пригальмувалися. По ОПЗЖ вони завжди працюють стабільно. У них немає таких, зазвичай, всплесків, там, ну, тільки перед виборами. Хоча от кілька місців просідають. Багато говорять про те, що це результат закриття трьох телевізійних каналів, які афілійовані з Віктором Медведчуком. Але з іншого боку, так видається, кримінальна справа проти Медведчука. Вона не мобілізувала його електорат, не лише його, але й в цілому електорату ПЗЖ і Юрія Бойка. Він також просів. Тобто,
Ну, люди не дуже реагують через те, що літо, чи просто не бачать в цьому переслідуванні політичних мотивів, як то подає сам Медведчук? Питання в тому, що у нас будь-який електорат, він важко організований. Будь-який електорат будь-якої партії. Чи це саме найвищої там партії «Слуги народу», чи це саме найнижчої, там Сухеб де Гройсман, який зараз проходить по цій рейтингу. Його організувати майже нереально. Хіба що, от як автобусами привезти і там профінансувати, домовитися, хіба що так. Інакше, тому що наш народ, він настільки розчарований в цих всіх перипетіях, якщо ти не є прихильником якоїсь партії, значить в тебе немає шансів туди пройти. В тебе немає шансів отримати, скажімо так, ідейних людей, які прийдуть і дійсно тебе будуть підтримувати. В Медведчука його ніколи цих підтримки цієї не було, тому що всі прекрасно знають, хто такий Медведчук. Якби він був гласом народу, людина з народу, без замків, без кортежів і так далі, можливо би в нього знайшлися прихильники, а-ля Че Гевара, які б до нього прийшли, і революціонера, якого хочуть подавити, і могли б підтримувати. Медведчук – це не та людина, не тої формації, яку б можна вибороти саме такий протестний електорат. Це зовсім інший електорат, який зазвичай куплений, або протестний електорат стосовно опозиційних, скажімо так, на основі опозиційних сил. Тобто ми не будемо голосувати за Порошенка, ми проголосуємо краще за Медведчука. От. Що там далі? Далі в нас йде Бойко, потім пан Смішко. Пан Смішка, до речі, дуже-дуже великий шанс перейти на, як мінімум в трійку переможців, тому що в них зараз, те, що мені, як то кажуть, відомо, його основний опонент пан Гриценко не буде приймати взагалі ніяких участі у виборів майбутніх, і шанси є дуже-дуже великі. І, по-перше, його ідеї, скажімо так, про патріотичні, вони підтримуються і в народі, і ця електоральна підтримка, вона з кожним днем все росте і більше, і більше. Тобто в нього шансів пройти, а можливо, в майбутньому навіть там поборотися там за крісло президента є все більше і більше. Про партійне я не побачу, до речі, в силу честь підтримки, тобто, що дуже цікаво, що там є партійна 70. Менша, ніж особиста. Так, це якраз через те, що зараз тільки партійна організація починає закручуватися, починає там утворюватися, і її де-факто не існує. Тобто, як тільки починає існувати, я думаю, вона підтягнеться до цих, і от якраз, ось якраз з тим, що Гройсман на таку, там, 5-6 місці він зараз знаходиться, то скоріше це його можуть і потіснити. Навіть через те, що там в нього немає зовсім інша електоральна база, все одно його можуть потіснити і отримати свою підтримку і прийти в парламент. Про кандидатів, які не знайшли відображення от у топ-добірці. Віталій Кличко, багато мова йде про нього. Він, так здається, подає цю тему як тему обшуків, тему активності перевірок у київських КП, як те, що влада боїться його як кандидата. Але дивлячись на рейтинги, нині українці його не розглядають як потенційно нового президента. Як ви оціните його амбіції, чи дійсно він якось складає небезпеку для команди президента? І, на вашу думку, відсутність Дмитра Разумкова в цьому переліку, наскільки це явище тимчасове, багато говорить про те, що так чи інакше він в певний момент, власне, піде в публічно в похід за боротьбу за найвище крісло в українській державі. Ну, хоча, як сказати, в нас в Конституції, в парламентсько-президентській республіці, може, зараз в нього вище крісло. Але, скажу, так здається, в нього є окремі амбіції. Як мінімум рівне, правильно? Тому що ви правильно сказали. Про амбіції. Кличко, давайте не забувати про антирейтинги. Тому що Кличка – божевільний антирейтинг. Плюс, здається, він разом з Володимиром Зеленським, навпаки, є лідерами по прихильності українців. Прихильність і антирейтинг – це трішки, воно може бути 50-50, правильно? Може бути 50 підтримки, 50 антирейтингу. В нього великий антирейтинг. Плюс, в нього прихильність де? В Києві. Ну, в Києві його там підтримують, але в Києві і Чернівецького підтримували там 2 тижні. Тому в Києві це дуже специфічне місто, яке не потрібно враховувати на мапі всієї України. А тут вже вступає в гру вся Україна. Згадаємо попередні вибори, місцеві вибори, там, де Удар приймав участь. І на околицях Києва Удар зовсім нічого не показав. Зовсім нічого. Слово зовсім. Тобто тут вже, це вже є показником того, що Київ і за кордон Києва виїжджаєш, навіть передмістя Києва, Удар ніякого не має відношення до якихось боротьби, до якоїсь потужної боротьби. Тим більше за це. Разумков. Рейтинг Разумкова 3-4%, це вже від сили, якщо він
Дуже круто попрацює, дуже круто попрацює. Навіть в парламенті я його смутно бачу з якоїсь своєї фракції. Смутно бачу, тому що, знову ж таки, історія показує про те, що ні один голова, який був на своїй посаді, ну, не зайняв ніякої з такої... Тобто до нас в нього не вважай за якогось потужного керівника, який би міг показати. Тобто зараз нас народ ментально вважає, що якщо ти голова Верховної Ради, по-перше, ти знаходишся під кимось, а де-факто так і було, тому що від кого прийшов Разумков. Плюс ти вже мав би щось показати. Вони не розуміють про те, що це зовсім інша специфіка діяльності, що він не може керувати всіма своїми фракціями і створювати закони. Тобто вони вважають, що ах, ти голова, значить, ти маєш зробити мені зарплату таку-то. Тобто те саме, що і президент, гіпотетично. А якщо ти цього не зробив, чого ти маєш ти на президентську посаду? Ти ж там нічого не показав. Так, позиції стартові не найкраще.